Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас потепліло, іде до нас теплий циклон. І ми сьогодні вирішили поїхати в ліс. Зараз ми зайшли і попали на полянку маслючків. Тобто гриби пішли, осінній грибний сезон розпочався, і гриби пішли вже. Ми знайшли маслючки. Зараз я вам покажу. Попали на полянку маслючків. Знайшли молоденькі. Я раніше навіть не бачила. Ростуть кучами. Це хтось розтрощив їх. Ростомк. Ну, а ми підемо. Бачу, ще є молоденькі. Є такі, які лише починають. Ось не будемо його трогати. Він тільки починає. Рядом теж молодесенький. Підемо, подивимось далі. Потепліло, погода в нас чудова. І зразу пташки співають. Чудова погода. Ось я знову знайшла щось, зараз подивлюся. Ну, це такий, хтось його збив. Хтось збив, він уже сухенький, знову маслючок. Знову хтось збив, бачу. Ну, я бачу, що тут насправді полянка. І знову молоденький. Молодюсінький. Не будемо брати маленькі маслючки. Нехай вони ростуть, я його прикрию. Можливо, хтось знайде, коли він виросте. Ідемо далі. Подивимося на чудову осінню погоду, на чудову золоту осінь. Тут, де сонечко пригріває, такий запах хвої. І шукаємо гриби. Йдемо далі. Можливо, щось і знайдемо. Заставляли нам це те, що за ніч підросло. Паучків багато. Хоч би це не бабине літо. Це, мабуть, бабине. Що ти знайшов? Покажи. Мілочовка, бачиш. Так, є якісь. Давай роздивимося. Диви, який гарний маслючок. Два, там два в одному. Два. О, два зрощі. Угу. Зросли. Маслючки, манюні це теж маслючки. Маслючки. Всі маслюки. Хочеться білу знайти. Подивимось. Побродимо. Ну, багато, багато павутиння вже. Щось осінь. Здається, наче це бабине літо. Так потепліло. Ми зайшли по нашим новим містам, туди, де дозволяють ходити. І видно, що вчора дуже багато ножок, видно, що хтось різав, попав на ці полянки маслючків і зрізали. Так, а ми будемо шукати.
сказала. Так, будемо свою полянку шукати. Не знайдемо, то хоч подихаємо сосновим повітрям. Хоч подивимося на паучків. Хотіла показати паучка. Ось він, бачите? Паучок є. Тобто здається, що це бабине літо. Будемо сподіватися, що ні, що бабине літо до нас прийде в жовтні. Шукаємо наші гриби. Так, я думаю, що я знайшла свій перший грибочок. Подивимося. Маслючок. Так, бачу, що це маслючки. Два рядом. І такі непогані. Ну, дивимось. Так, гарненькі. Осінні. Осінні маслючки, вони більш коричневі. Свіжі. Блистять свіжістю. Ну що ж, йдемо далі свої шукати. Початок є. А рядом ще один. Вже хотіла йти. Як дивлюсь, рядом ще один. Теж молоденький. Такий самий. А ну дивлюся. Трошечки меншенький. Ну рядом. Цей ось де був. Так як я і думала, насправді полянка. Ну тут... Тут якраз полянка для маслючків. А хочеться білого. Маслючок. Білого не бачу. Шукаю поки що. Ще шукаємо свої гриби. Ну і нарешті я знайшла. Теж проходила мимо. І знайшла такий уже непоганий маслючок. Десь він діаметром десь біля 6. В одну сторону отут десь 6 сантиметрів, а тут десь 8. Такий уже не такий молоденький. Непоганий. Звичайно, в лісі наш час знаю, що ходити небезпечно, але ми пішли туди, куди нам дозволили. Далеко не заходимо. Видно, що тут ті, хто живуть рядом, різали. Видно, що тут люди ходили. Багато ніжок з-під залишилося з-під маслючків. Пішли маслюки. От є і мій починок. Я коли різала, маленькі ріжу і думаю, ну маленькі, вони смачні, з ними роботи багато, тому що їх тяжко чистити. Нудно, можна сказати, так? Досить кропітка робота чистити їх. Але вони смачні. Вони смачні і смажені. І вони досить смачні мариновані. Тому маленькі маслючки, якщо ми їх знайдемо багато, ми зробимо мариновані. А такі великі, їх посмажити з цибулькою до картопельки, з вершками, і буде теж смачно. А цей знайшла
Тут такий високий, досить високий мох, як подушка. І він стоїть. Ніжка в нього висока. Зараз я його достану, покажу. Подивимося. Йому тут дуже комфортно. Така біленька, гарна ніжка. І він весь чистий такий. Але яка ще там, там ще залишилася. Прикриємо. Нехай росте слідуючий. Чим мені подобається збирати маслючки, що ти знайдеш одного. Так, зараз мою. Такий непоганий, але рядом дивимося і шукаємо. Вони ростуть сім'ями. Тому шукаємо, дивимося, десь повинні бути іще. Маслючки не ростуть по одному. Вони завжди ростуть сім'ями. Якщо тут не було людей, ніхто не зрізав, значить, повинні бути ще. Дивимось, шукаємо. Так, як я і сподівалася, другий є, ось другий, і ось рядом, ось, і ще росте два. Так, маслючки не ростуть поодиноко, ростуть сім'ями. Тут аж три. Він так захований хвоєю, що його не знайшли. Вчора грибників було багато. Бачимо по зрізаним корінчикам. Чисті, хороші. Попали ми на сім'ю грибочків. Вони заховалися під піском. Скільки їх там штук? Ну? 2, 3, 4, 5, 6 штук. 6 штучок. 6 штук рядом. Молодець. Що я зрізаю? Так, зрізай. Ана. Ух ти. Покажи їх знизу. Давай, як вони кучею ростуть. Ана. Шикарно. Так, а ну покажи їх. Ага, на почисть. Зараз ми їх почистимо. Ну, звичайно, їх буде роботи в нас багато. Піску хватає. Піску хватає. Ой, і тут ось ще прицепився. Диви, вони ростуть букетом. Попали на таку полянку, що ходимо-ходимо. Невеличкі, да. Дивитись треба під ноги, щоб їх не потоптати. Не потоптати. А ну, покажи. Мілкуваті, звісно. Такі дрібненькі, але ми вже трохи назбирали. Дивлюсь під ноги. Уже трохи назбирали. Пів корзинки є. Та ні, не менше. Хай не пів. Нехай. Да, ногою збивано гриба. Пройшов, а зліва три гриба. Вони тебе ждали. Я вже тільки що взяв. На одному місці десяток. Ще ось, як я на нього не наступив, тільки його дивляюся. Як я його переступив. Ну то ж, треба сісти, подивитися. Так я ж оттуда піднімався вверх, побачив далекі гриба. Я туди знамилився.
через одного переступив, другого розтоптав. Пішов туди, а тоді вже почав різати і вже почав по сторонах глима. І знайшов десяток. А який вже десяток? Тут вже двадцяток. Уже двадцяток? Все на місці. Сів і ріжу, і ріжу. А, он ще один. О, от це хороше місце. Таке попало. Оце ще дуже багато важливо. Треба ще обслідувати місце.